Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Чи буде тепло у квартирах взимку? Коли у Дніпрі розпочнеться опалювальний сезон? Та чи розпочнеться він вчасно? Про це сьогодні поговоримо з помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна в гостях у студії. Пані Анастасія, ми вас вітаємо. Добрий вітаю вечір. Вас. Як можна оцінити готовність Дніпра до нового опалювального сезону? Що вдалося зробити на цей час, а що ні? Станом на сьогодні наше підприємство і в цілому Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. З приводу того, що вдалося виконати, що ще в роботі, тут краще казати в цифрах. В рамках підготовки до опалювального сезону у нас було заплановано відремонтувати або замінити 28 котлів. На сьогодні нам вдалося замінити та відремонтувати 27. Відповідно, ще один котел у нас знаходиться в ремонті, але це вже так, фінішна пряма, тобто вже все скоро завершимо. Що стосується заміни зношених аварійних ділянок, це ті роботи, які ми проводимо щорічно. Запланували замінити 55 кілометрів аварійних мереж. Замінено 54 кілометри. Тобто це останній кілометр, зараз він вже в роботі, і я знаю, що там 10 днів. І вистачить часу до початку опалювального сезону. Відновлюємо ізоляцію. Це так само щорічні наші роботи, тому що є і акти вандалізму, і цілком якісь там умови, які пошкоджують цей покрив теплоізоляційний. 42 кілометри в плані, 41 вже зробили. Тому і 97%. Тобто майже готові. Майже на 100%. Скажіть, будь ласка, скільки всього будинків, шкіл, садочків забезпечує опаленням теплоенерго? Теплоенерго – це найбільше теплопостачальне підприємство в нашому місті. І ми забезпечуємо опаленням 3300 житлових будинків, 202 школи, 75 лікарень і 166 дитячих закладів, тобто дитячих садочків. Чи зміняться норми опалення у новому опалювальному сезоні? На яку температуру можуть розраховувати містяни в новому опалювальному сезоні? Мені здається, це таке, знаєте, одне з найактуальніших запитань. Але в тому році було багато розмов з того приводу, що температура в помешканнях буде менше за санітарну. Це якби допустимо. Такі заяви були там від Кабінету міністрів і Шмигаль стосовно цього приводу. Ну, досить часто це була така інформація в інформпросторі. Але це все залишилося на рівні якби інформації, законодавчого документу ніякого не було прийнято. А санітарні норми? Санітарні норми ці там у нас 18 градусів. Відповідно, якщо казали, що може бути менше, тобто це і 16 було прийнятно. Але немає документу нормативного, який би це якось регулював. Тому на яку температуру ми будемо, на яку температуру розраховувати, ми будемо робити все можливе для того, щоб це все-таки все відповідало санітарним нормам. Я думаю, що документу ніякого так і не буде, і розмов нині на цю тему немає. Багато що залежить від зупинки наших котельних, від безумовно. Тому що якщо будуть відключення електроенергії, якщо вони будуть тривалі, вони будуть часті, то все одно потрібен час для того, щоб котельня війшла в свій режим і віддавала необхідну температуру теплоносія, для того, щоб в оселях було тепло. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Скажіть, Анастасія, все ж, якщо температура у квартирі нижче норми, чи можуть люди розраховувати на перерахунок у платіжках? Як це фіксувати, куди звертатися? Дивіться, взагалі-то нарахування відбувається згідно приладу обліку теплової енергії, тобто лічильник, простим словом. Дуже часто таке буває, що, наприклад, в будинку світла немає, лічильник, наприклад, перестає фіксувати, а по факту опалення ми не даємо, тому що котельня при цьому працює. Бували і такі випадки. Якщо температура менше, тут треба розглядати кожен випадок якби окремо. Загалом є прилад обліку, який фіксує і нарахування згідно приладу обліку і теплової енергії. Якщо у людини виникають питання, або вона вважає, що необхідно зробити перерахунок, вона може звернутися до нашого підприємства з письмовою заявою або надіслати свій лист на нашу електронну адресу. Ця вся інформація вказана на нашому сайті, на Фейсбуці і в Телеграм-каналі ми є. З тим, що ми там надали роз'яснення, чи необхідний перерахунок робити, чи є на то підстави, чи вони ж відсутні. Тому якщо є якісь запитання, звертайтесь до нашого підприємства або в абонентський відділ, який знаходиться по вулиці Королеви Єлизавети II. Це нова назва, стара назва колишня, вулиця Глінки, 15А, тобто саме центр міста. Зараз в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Втім, ми знаємо, що тарифи на електроенергію з 1 червня виросли. Якими є тарифи на тепло нині і чи планується їх підвищення?
Нині на теплову енергію тариф складає 1741 гривня 32 копійки за 1 гігакалорію. Таку ціну ми вже тримаємо третій опалювальний сезон. Відповідно, ми нічого не підвищували і в плані цього немає. Підвищення немає. І з нового року теж підвищення не планується. Ні, ми затвердили на цей опалювальний сезон, тобто у нас такий буде тариф. Ми будемо застосовувати 1741 гривню 32 копійки, як і було. Мораторій діє і на відключення боржників від комунальних послуг на час воєнного стану. І тут у мене таке питання, от боржникам виходить взагалі нічого не загрожує? Чи все ж існують якісь важелі впливу? Загрожує, тому що з травня місяця там змінили, деякі зміни відбулися, і якщо, наприклад, спочатку повномасштабного вторгнення не можна було арештувати рахунки, а точніше їх було можна арештувати, це якщо заборгованість складала там більше там 100 тисяч гривень, якщо правильно пам'ятаю. Зараз це ж навіть може бути заборгованість достатньо, там, мені здається, протягом трьох місяців, більше трьох місяців, і ми вже маємо право звертатися до суду, відповідно потім виконавчу службу, наприклад, і накладається арешт на рахунок. Якщо, наприклад, я зараз скажу, там заборгованість складає 60 тисяч гривень, то арешт накладається. Єдине, що чим можна буде користуватися після звернення у виконавчу службу, це дві мінімальні заробітні плати, тобто це там 13 400. На всю іншу суму буде накладено арешт. І треба розуміти, що якщо, наприклад, заборгованість 60 тисяч гривень, то вона вильється потім, може, і усі 90, тому що там включається зараз ще винагорода, ну, виконавця. Просто у мене було на моєму досвіді, у мене був випадково недосплачений штраф 30 гривень. Я навіть про це не знала. Ну, от випадково я там сплачувала. Потім проценти, так? Так, а потім мені приходить, що у мене арештовано рахунок на 1300 гривень. Тобто ми уявляємо, якщо 30 гривень у нас 1300 гривень, то якщо є заборгованість 10 тисяч, ну от собі і прикидуємо, скільки це може людині обійтися. І я хочу сказати, що цей механізм дійсно діє. І люди, коли вже арештовано рахунок, тоді вони приходять і кажуть, давайте мирову угоду, давайте договір структуризації, але вже все. Для того, щоб закрити це виконавче провадження, треба заплатити повну суму. Реструктуризація неможлива, коли вже накладено арешт. Так. Відповідно, реструктуризація можлива, якщо ви знаєте, що у вас є заборгованість. Наприклад, от навіть сьогодні звертались мешканці, у них 4 тисячі заборгованість. У них невеличкі нарахування щомісяця, і вони кажуть, ми хочемо заключити договір реструктуризації, що нам для цього треба зробити. Відповідно, вони звертаються до нас, укладаємо договір, там в кожному випадку розглядається індивідуально, на який термін договір реструктуризації укладається. Тобто все залежить від все-таки, ну, доходу сім'ї. Тому якби я все-таки раджу не допускати вже до таких, знаєте, ну, неприємних моментів, критичних ситуацій, так, і все-таки звертатися. Ми всі йдемо на зустріч, ми дуже вдячні тим мешканцям, які цілорічно сплачують, незважаючи опалювальний період чи міжопалювальний період, вони собі створюють влітку, наприклад, там, по завершенню опалювального сезону, вони сплачують, ну, наприклад, там, 500 гривень в місяць, тобто, там, зручна для них сума. І таким чином вони собі там роблять якийсь запас уже на опалювальний період. Я не можу сказати, що це така, ну, прям дуже часта практика, але я знаю, що люди так роблять. Ну, навіть мої, до речі, які борги населення Дніпра перед теплоенерго, якими вони були на початку війни 24 лютого 22 року, якими є станом на сьогодні? Ну, тут не зовсім буде коректне порівняння, оскільки зараз міжопалювальний період, а все-таки 24 лютого це ще була зима, тобто це був, ну, якби опалювальний сезон. Мені здається, на 24 лютого у нас була заборгованість щось 1 мільярд, щось близько 200 мільйонів. Станом на сьогодні у нас 1 мільярд 246 мільйонів. Це так округляє. Чи можна говорити про те, що люди на 17-му місяці війни стали більш соціально відповідальними? Мені здається, це все-таки стосується не всіх. Є тих, хто вважають, що ми ж не можемо прийти в квартиру відключити правильне опалення. Тобто вони вважають, що якщо вони якби, ну, не сплачують, то їм нічого за це не буде. І я навіть і чула таку думку, що те, я не буду сплачувати за тепло, все одно нічого не буде. Ну, тобто, ну, я не можу сказати, що всі стали там більш свідоміші, більш дисципліновані. Я думаю, що ті, хто сплачував до війни, наприклад, вони сплачують і зараз по мірі своїх можливостей. Я не кажу прям повністю там суму нарахування. Ну, якщо, наприклад, уже в опалювальний період, ви бачите, що сума нарахування там
ну, там, важко вам, наприклад, там, да, накладно сплатити, ну, сплатіть хоча б якусь частину суми. Якщо ми бачимо, що людина сплачує щомісяця, ми не будемо до суду подавати, відповідно, не буде ніяких потім неприємних ситуацій. Тобто все-таки треба все врегульовувати вчасно. Це ж можливість, знову таки, кожна сплачена гривня – це наша можливість проводити ремонти, модернізації. От я хотіла запитати, до речі, тарифи не змінюються, борги, ви говорите, ростуть, а за які кошти проводяться ремонти, оновлюється обладнання? Ну, без підтримки міськради ми просто б не впорались. Ми б не змогли підготуватися на якісному рівні до опалювального сезону. Тому якби не це, то нам би було, ну, дуже важко. Ворог вперше вдарив по енергосистемі за останні 6 місяців. Ми розуміємо, що далі може бути тільки гірше, і від блекаутів ніхто не застрахований. Чи вдалося забезпечити теплові господарства котельні генераторами? Треба одразу розуміти, що на нашому балансі 374 котельні. Ще плюс до цих котелень понад 50 теплорозподільчих пунктів. Тобто ми маємо вже понад 400 об'єктів теплопостачання. Забезпечити всі 400 об'єктів генераторами, ну, це, ну, дуже важко, навіть технічно це важко зробити. Ми забезпечили генераторними установками найбільші котельні, тобто які опалюють там, ну, велику кількість, наприклад, споживачів, тобто вони забезпечені. Також забезпечені генераторними установками і теплорозподільчі пункти, тому що там є насосне обладнання, яке працює, наприклад, і на підкачку, на підвищення тиску в багатоповерхові будинки, підкачка води холодної. Тому для того, щоб насосне обладнання могло працювати, теплорозподільчі пункти, деякі найбільші, вони теж забезпечені генераторами. Але є нюанс. Для того, щоб, от, наприклад, в разі блекауту, неможливо всі електромережі міста перевести на генераторні установки. Також треба розуміти, що для виробництва теплової енергії потрібна злагоджена робота і водопостачального підприємства, і теплопостачального підприємства. Є генераторні установки і на, там, на підвищувальних станціях на водоканала. Але якщо у нас, я сказала, яка кількість об'єктів у нас, і, наприклад, один генератор, його робота, час його роботи обходиться підприємству в 100-200 літрів дизпалива. Ну, це я так кажу. 100, десь 150, десь 170, ну, до 200 літрів, в залежності від потужності генератора. А на деяких котельнях стоять по декілька генераторів. Тобто ми одразу уявляємо, да, скільки обходиться одна година роботи генератора. Тому в першу чергу ми забезпечили наші об'єкти, найкрупніші. Але треба розуміти, що вони потрібні для того, щоб врятувати нашу систему опалення, для того, щоб вона не розмерзла. В екстрених ситуаціях. Відповідно, так. Тобто, коли треба одразу розуміти людям, що під кожне там відключення там, годинне, наприклад, ну, недоцільно вмикати генератор. Тому тут треба якби порозуміння і від містян. До речі, ми запитали у містян, як вони готуються до зими, як налаштовані. Послухаємо опитування, потім продовжимо розмову. Ну, вы знаете, что бы ни было, мы как-то переживем. Есть всякие эти фонарики, вот электроотопление. Поэтому, когда включается, я нагреваю. Если очень холодно, я даже дополнительно радиатор включаю, чтобы нагрелся. Вы знаете, эту зиму пережили, и, в общем, как-то совсем не страшно, честно вам скажу. Переживем. Все буде добре. Налаштовані дуже позитивно. Я думаю. Як думаєте, якою буде ця зима? Які очікування? Ну, очікувань немає, тому що тут кожен день, скажімо так, ситуація по-різному. Але сподіваємось, віримо, що буде все добре. Як ви особисто готуєтесь до зими? Ну, особисто до зими ще в тому році приготувались, скажімо так, генератор закупили, тому що велика сім'я. Будемо мати надію, що в цьому разі буде трохи простіше, але пам'ятаємо, що ворог в нас трошки дивакуватий і теж може здивувати, тому працюємо. Складно сказати поки що. Я думаю, що відключення будуть бомбити просто менше, ніж в минулому році, тому готуватися варто. Ну, мені здається, готуватися точно варто. Готовий. Та все є вже, генератори все є, акумулятори. Я завжди думаю, що все буде гаразд. Ми сильні, ми справимось зі всім, все буде гаразд. Нічого страшного, саме страшне позаду вже, мені здається. Якщо дійсно щось станеться, то
і це переживемо. Наймовірно, що буде блекаут, може якийсь, ну, я надіюсь на краще, я не знаю. А ви особисто вже якось готуєтесь до зими? Да, я живу в частному секторі, так я дровця заготовляю трохи. Повербанк і все таке, воно повинно бути на мазі бути. Не дай Бог, щоб іще щось не потребувалося. Хай цього вистачає. І щоб воно було, не використовували ми його. Хай воно лежить. Масо. Про всяк випадок. Про всяк випадок, ну. Все з того року є. Там повербанки. Звичайно ж, хочеться, щоб було світло, отоплення, щоб ми не замерзали. Ну, ми і так у минулому році, ну, не було так критично, можна сказати. Хочеться, звичайно, щоб працювало все без генераторів. Ну і, звичайно, щоб перемога була скоріше. Ми почули, люди налаштовані оптимістично, налаштовані, так, що ця зима буде легшою і все ще варто так розслаблятися. Чи можуть вони покластися на тепловиків, які пройшли випробування минулої зими? Я думаю, що покластися на нас точно можна. Ми завжди робимо це, як до повномасштабного вторгнення було. Ми завжди робили все можливе, все, що залежало від нас, все робили. Тобто, як найможна оперативніше, ми там виконували всі необхідні роботи, там замінювали аварійні ділянки. Було важко, так, був блекаут, були відключення, були зупинки котелень. Відповідно, там не витримували і мережі, але все одно ми оперативно намагалися повертати тепло в оселі містян. Як зберегти тепло у помешканні, можете дати декілька таких дієвих порад містянам? Ви знаєте, я дуже часто приводжу один приклад. Якось я йшла буквально по вулиці, опалювальний сезон, і на дверцятах під'їзду наклеєно, що зберігаємо тепло, закривайте, будь ласка. Да, зачиняємо, будь ласка, двері. Як я могла побачити цю об'яву? Двері відкриті. Ну, тобто все починається ж з під'їзду. Безумовно, в оселях не можна загороджувати, там, наприклад, шторами радіатори опалення, не заставляти їх диванами, не треба перешкоджати надходженню тепла. Тому навіть просто от подивитися, знаєте, провести якусь там ревізію щілини в дверях, щілини у вікнах. Тобто такі, знаєте, елементарні поради з теплоізоляції будуть в допомогу нашим містянам. Якщо вірити прогнозам синоптиків, то 25 жовтня температура вночі буде вже мінус 3. Чи можна розраховувати, що опалювальний сезон розпочнеться у ці дати? Загалом то у нас нічого не змінюється, тобто ми розпочинаємо опалювальний сезон після розпорядження міського голови. Зазвичай це якраз, коли там середньодобова температура повітря протягом 3 діб, плюс 8 та нижче. В минулому році, мені здається, це якраз був кінець жовтня, перші числа листопаду. Мені здається, з 1 листопада вже до житлового фонду ми теплоносій подавали. Щось так, мені здається, що так і було. Тому будемо дивитися по прогнозу. Точної дати на сьогодні немає, тому що ми ж розуміємо, що прогноз така справа мінлива. Сьогодні дивимося, там мінус 3, начебто оп, і потім уже плюсова температура. Тому будемо дивитися. А чи будуть школи, садочки, лікарні під'єднувати раніше за заявками, як це було зазвичай? Ну, на сьогодні жодних заявок немає, але зазвичай... Бо ще тепло. Так, але зазвичай першими теплоносії отримують це соціальна сфера, медичні заклади, тобто все як завжди. Від старту, після розпорядження міського голови, першими отримають медичні установи, школи, це в пріоритеті, це так було і є. Не хочеться, звісно, про це думати, але от за яких сценаріїв опалювальний сезон може розпочатися невчасно? Я навіть, чесно кажучи, не уявляю, за яких сценаріїв, і навіть не хочу їх собі уявляти, тому що, ну, зрозуміло, що тут нічого доброго в голову не може прийти. Ну, ворог підступний, і що від нього очікувати, ну, важко сказати. Тому я не розглядаю ніяких сценаріїв, за яких там опалювальний сезон може відтермінуватися. І все ж, чи є у теплоенерго відповідний резерв, запас обладнання на випадок нових викликів з боку країни-агресора? У нас це завжди заздалегідь перед опалювальним сезоном, як я кажу, і до повномасштабного вторгнення завжди була створена необхідна матеріально-технічна база. Наші аварійні бригади готові працювати в посиленому режимі цілодобово, ну як цього необхідно. Так було і так є. Просто що є вже новий досвід з відключеннями. У нас в минулому році навіть на деякі котельні організовувався підвоз води нашими колегами, водоканалом, міськзеленбудом, там, де можливо було запустити, наприклад, котельню, підвозили воду для того, щоб тримати тепло, наприклад, пологовий будинок, лікарні, тобто, ну, грубо кажучи, знаєте, так механічним шляхом.
працювали злагоджено. Так. І все ж минула зима була теплою. Якщо у нас буде мінус 10 і нижче, це вже критично для нас? І чи буде тепло у квартирах? Я в минулому році пам'ятаю, що декілька днів була морозна така погода, і температура повітря якраз сягала там мінус 10, мінус 11. Ми хвилювалися за траси надземного прокладання, тобто це повітряні траси. Затамував подих, але все витримало. Тому я думаю, що все буде добре. Знову таки, треба дивитися, що буде з відключеннями. Те, що маємо сьогодні, якби прогнози від енергетиків, що якщо не буде ніяких там обстрілів і пошкоджень, то графіки відключень застосовуватися не будуть. Якщо будуть обстріли, якщо будуть пошкодження, навіть от в минулому році нам відключали електроенергію, зупинялися котельні, коли ракети були в нашому просторі, наприклад, для того, щоб уникнути у разі влучань там серйозних, якихось більш серйозних пошкоджень, відключення були превентивні. Але все-таки нам тоді пощастило, я думаю, з погодою, якось всі наші мережі витримали і не можу сказати, що... Будемо і надалі сподіватися на краще. Дякуємо, Анастасії, що відповіли на всі наші питання. Але це ще не все. Я хочу вам запропонувати рубрику «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови, а більше хочеться дізнатися про вас. Ви не проти? Ні, не проти. Давайте спробуємо. Як ви особисто та ваша сім'я готуєтесь до зими? Я опалююсь, як і всі містяни, як і більшість містян, від котельні. Тому як я можу готуватися? Я знаю, що котельня готова. Квартиру утеплили? Я спокійна. У мене, до речі, квартира утеплена там, буквально, знаєте, з фасадної сторони, невеличкий клаптик, тому що у мене у дитини якраз кутова сторона, а це самі такі холодні кімнати, тому от його кімната утеплена, більше я нічого не утеплювала. А яка температура у квартирі для вас є оптимальною? Я люблю тепло, чесно кажучи, я мерзлячка, тому я б така, щоб мені 24, мабуть, не буде прям жарко. Я люблю жару, але я нормально ставлюся, я себе вже виховала до того, що нормальна температура, там і до плюс 20, і коли були зупинку, було трошечки там прохолодніше. Спортивні костюми теплі є у всіх. Тому теплі ковдри, це тому, що я мерзлячка. Я й влітку сплю під ковдри, розумієте? Тому сказати, що я якось готуюсь по-особливому, я не можу сказати. Ви мама двох дітей, чи завжди вистачає часу на родину, враховуючи напружений графік роботи? Між опалювальний вистачає, і дітям уваги більше вдається приділяти. В опалювальний – ні. Але, чесно кажучи, я не мучу себе якимись, знаєте, докорами сумління. Для мене робота є робота. І мої діти знають, що це, знаєте, це святе. Вони сідають, я працюю. Це може бути в опалювальний сезон, це може бути в будь-яку годину доби, дня, вечора. Це залежить від якоїсь, знаєте, ситуації на роботі. Тому, в принципі, мабуть, я компенсую в міжопалювальний. І більше приділяєте увагу. Переді мною не тільки розумна і красива стильна жінка. Скажіть, чи багато часу витрачаєте на красу вранці? Ні, я не терпіть не можу, чесно кажучи, макіяж. Тому я витрачаю на красу. Можливо, макіяж у мене займає хвилин 10. Не знаю. В принципі, навіть якщо я проспала, я можу зібратися і за 20 хвилин. Швиденько хвостик зібрала і побігла. А от що допомагає перезавантажитися ввечері, коли був дуже насичений і напружений день? Мені дуже подобається тиша. Коли в квартирі є двоє дітей і ще собака, і два коти, то про тишу так, можна тільки мріяти. Книжки. Люблю біг, коли холодно, я не люблю бігати, тому в мене, мабуть, біг все-таки інколи в теплу погоду. І спортзал. У кожної жінки є свої слабкості, от є щось таке у вас, у чому не можете собі відмовити? Іноді не можу собі відмовити від тістечка. Або від чогось солоденького. Буває. Я не можу сказати, що це постійно. Ні. Бувають там якісь декілька днів на місяць, коли прям хочеться, значить треба все. Одне з моїх найулюбленіших питань – що зробити найперше, коли настане наша перемога? Я думаю, що ми з колегами першою справою відкрокуємо пляшку шампанського. Тому я думаю, багато хто каже, там поїдемо в Крим. Не знаю. Я, мабуть, все-таки відкрокую пляшку шампанського. З колегами, тому що це друга сім'я. Дякую вам, пані Анастасія, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, Анастасія Сухіна, помічниця директора комунального підприємства «Теплоенерго», сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.